Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Інавгурацію новообраного президента Володимира Зеленського запланували на 20 травня. За це проголосували 315 парламентарів. Таку дату запропонував нардеп Олександр Купрій, вніс відповідну постанову. Вона була третьою за списком. До цього народні депутати відхилили дві постанови, в яких було запропоновано провести інавгурацію 19 травня. Чому 20? Тому що це була найближча дата, щоб ліквідувати ту проблему, з якою зіштовхнулися, коли пан Зеленський погоджував 19. Тобто день вшанування пам'яті жертв політичних репресій. У прес-службі Володимира Зеленського повідомили, погоджуються із датою інавгурації. Нагадаю, раніше Зеленський хотів, щоб інавгурація проходила 19 травня. Він записав відеозвернення, у якому звинуватив Раду в затягуванні розгляду дати інавгурації. У тому ж відео він назвав президента Порошенка туристом єгипетського готелю. Чому та як на це відреагував Петро Порошенко, розкаже наша київська колега Роксолана Бичай. Шановні депутати! Сподіваюсь, що за 3 тижні, поки ви відпочивали, ви не забули слова депутатської присяги. Виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Поки що ви дієте виключно в своїх інтересах. Боїтесь розпуску Ради і затягуєте призначення дати інавгурації. І доки ви трясетеся за свої мандати, колишній президент Порошенко коїть незворотнє. Він робить активні перестановки. Це відеозвернення новообраного президента України Зеленського. У відео він називає Порошенка туристом єгипетського готелю та звинувачує парламент, що ті затягують призначення дати його інавгурації. Це нагадує мені туриста у єгипетському готелі. Завтра додому, валізи спаковані, номер вже прибрали і нормально вихована людина чекає трансферу в аеропорт. Але не Порошенко. Він ніяк не зупиниться. Тягне рушники, тапочки і бере усе підряд зі шведського столу. Я вас дуже прошу, здайте ключ, розрахуйтесь за міні-бар і вперед. Вам ще митницю і паспортний контроль проходити. На це звернення прес-служба президента Петра Порошенка відповіла постом у Фейсбуці. Україна – це не номер у єгипетському готелі, як здається пану Зеленському. Передача влади – це складний і відповідальний процес. Петро Порошенко прагне здійснити його згідно європейської традиції, так, як це прийнято в демократичних країнах. Відтак, у команді Петра Порошенка не сприймають жодних претензій щодо нібито затягування інавгурації. Сам Порошенко у Брюсселі, куди він прибув із нагоди 10-ї річниці Східного партнерства, сказав журналістам, що зацікавлений у тому, аби парламент визначився із датою якнайшвидше. Сьогодні м'яч знаходиться на полі парламента. Я зацікавлений в тому, щоб парламент якнайшвидше визначився з датою інавгурації. І з мого боку буде лише підтримка щодо якнайскоршого вступу пана Зеленського до посади. За процедурою дату інавгурації визначають парламентарі більшістю голосів. Якщо жодна запропонована дата не набирає 226 голосів за, дату одноосібно призначає голова Верховної Ради Андрій Парубій. Після спікер парламенту та Зеленський мають узгодити час та запрошених гостей. Віталія Ващенка побили 26 травня 2016 року близько 23 години. За 3 години від отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер в реанімаційному відділенні місцевої лікарні. Віталій Ващенко був депутатом Кременецької міськради, керівником фракції громадського руху «Народний контроль». Вирок обвинуваченим оголосив Зборівський райсуд 2 квітня 2018 року. Вони подали апеляцію. Справу направили на повторний розгляд до Тернопільського міськрайонного суду. Сьогодні Всесвітній день вишиванки. Зараз на театральному майдані Тернополя розпочалося дефіле вихованців школи-інтернату для дітей зі зниженим слухом, дітей з синдромом Дауна та учнів Галицького коледжу. На події перебуває наш кореспондент Діана Ярошенко. Вона з нами на прямому зв'язку. Початок дефіле на кілька хвилин відкладається через дощ. До нього долучаться 19 моделей та буде 7 показів. Зараз з нами перебуває ініціатор Оксана Чміленко. Оксана, розкажіть, будь ласка, в чому особливість цьогорічного дефіле? Всім привіт. Дощ, як жартує, з нами трошки справді, можливо, доведеться перенести. Особливість в тому, на першу чергу, погода інша. А взагалі до нас долучилися ще діти сонця. Ось, і, можливо, символічно нам буде трошечки тепліше.
День вишиванки, вишиванка на тілі, вишиванка в душі. Багатство нашої української душі якраз і вражається в сьогоднішньому благодійному заході. Дякую, пані Оксано. Дефіле триватиме одну годину. Богдано. Дякую, Діано. З нами на прямому зв'язку була наш кореспондент Діана Ярошенко. Зазначу, таке дефіле у День вишиванки в Тернополі проводять третій рік поспіль, повідомила співорганізатор Оксана Чміленко. Також до Дня вишиванки в Тернополі долучилися учні загальноосвітньої школи номер 13 імені Андрія Юркевича. Вони відкрили виставку вишитих робіт та провели конкурс «Український віночок». Участь у заході взяли всі класи навчального закладу. Перед першим уроком у холі школи на столах розклали понад 300 виробів. Тут є вишиті рушники, подушки, картини, серветки і бісерні композиції. Учні 2 А-класу підготували на виставку 20 виробів. Я вишивала цю серветочку разом з мамою. Мені сподобався цей кролик. І я вибирала кольори оці. І я допомагала мамі подавати бусинки, щоб було лоскорше. Цей великодній рушник восьмикласниця Софія Дмитренко вишила власноруч. Я його вишивала, коли в мене була вільна хвилинка, напродовж року. Мені дуже сподобався цей візерунок. Коли я йду святити Пасху, я накриваю свій кошечок цим рушником. Також дівчина принесла вишиту картину, яка, за її словами, з 19 століття. В моїй сім'ї здавна було прийнято, що жінки вишивали. Цю картину вишила ще моя прапрабабуся у 19 столітті. Вона переходить з покоління, адже це згадка про мою прапрабабусю. Цю вишивку я принесла до школи, адже я хотіла, щоб діти побачили стародавні вишиття. Окрім виставки, в навчальному закладі провели ще один захід – конкурс «Український віночок». На перерві між 3-м і 4-м уроками 50 учнів початкових класів продефілювали в українських віночках коридорами школи. Хочемо сказати, що всі віночки, які були на дівочих головах, були неординарні, дуже творчо батьки підійшли до цього і дуже красиві. Всі учасники будуть нагороджені однаково, напевно, свідоцтвами і якимись такими незначними подаруночками. Світлана Лазорик, Юрій Багрій, новини. Художній фільм «Усі разом» режисера Остапа Барановського представили сьогодні в молодіжному центрі Тернополя. Презентували фільм 5 акторів. Серед них головна героїня фільму Анастасія Похила. Мені було дуже цікаво спробувати знятися, адже це перший мій фільм і, будемо надіятися, не останній. У фільмі з нею сталася пригода, її викрали, і вона змінила свою думку про всіх. Фільм в першу чергу знімався як перший такий пілотний проект на теренах нашої області. Ми знаємо, що такого нічого масштабного не відбувається. Ну, і якщо думати про продакшн майбутній, то потрібно щось починати. Це такий початок. У фільмі є 3 сюжетних лінії. Тобто це діти молодшої школи, 4-й клас, це діти середньої школи і підлітки, і це актори, які, тобто їхні вчителі. Тобто люди вже якби 20 років, які сформувалися вже, які знають, що вони хочуть. І між ними відбуваються дуже багато різноманітних пригод. Тобто вони потрапляють у різні і кумедні ситуації, і навіть іноді небезпечні ситуації. Але вони розуміють, що потрібно дітям, тобто навіть вчителі, які грають у школі, так, вони опускаються до рівня дітей. І вони допомагають діткам, вони співпрацюють з ними, і разом вони стають одна команда. Тривалість фільму – 1,5 години. Його знімали 32 доби на 20 локаціях Тернополя та Львова. В ньому 127 сцен. У фільмі зіграли 38 акторів. Бюджет стрічки – близько 120 тисяч доларів, повідомила сценарист Тетяна Фірташ. Ці кошти збирали меценати разом з батьками акторів. В Тернополі вперше його покажуть завтра. Це вся інформація на цю годину. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Наступний випуск дивіться вже о 19:00. Залишайтеся з UA Тернопіль.